загальноукраїнський проєкт «Допомога пліч-о-пліч» розпочав свою роботу. Мета – допомогти деокупованим територіям. Пілотним майданчиком стала Херсонщина. Свою допомогу надаватиме Кіровоградщина для Великоолександрівської селищної громади, а саме селищу Мала Олександрівка. Раніше там проживало понад 1000 осіб. Налічувалось близько 600 домоволодінь. Втім, після окупації частина людей залишила свої домівки. Інша частина потерпала від росіян. Як зазначає сам начальник Кіровоградської ОВА Андрій Райкович, більшість будівель пошкоджені або зруйновані вщент. Деякі підлягають ремонту. У планах проєкту відновити 69 будівель, які розподілили між собою 4 адміністративні райони Кіровоградщини. Із важливих соціально-культурних об'єктів – це сільський будинок культури, школа піддавалася також мінометному обстрілу і потребує виконання поточних ремонтних робіт. Але головне – це було, є і буде, це житло для людей.